Також особлива наша подяка сестрам, які приготували смачну чудову їжу. Ми правду вам кажемо, що ми не голодні. Дуже смачно все було. Дякую за все це. Чисто ми усі вам хочемо сказати щиро дякую. А також подяка нашому Господові, і ми цю подяку ми виразимо в пісні «За все я, Боже, дякую тобі». Причому я хочу сказати, після закінчення всіх вас ще сердечно запросимо вниз на самі гості, щоб не поїхали голодними додому. Я Боже, дякую тобі за те.
сказати подорож всіх братів і сестер. Привіте до ваших домів, до церков і будьте вдячні Господеві за все. Дорогі Господи Боже, ми звертаємося до Тебе вдячні за все те, що ми пережили теперішнім часом. Дякуємо Тобі за цей спів, дякуємо Тобі за Твоє слово, дякуємо Тобі за всі слова, які були скеровані на Тебе, на нашого Спасителя, на нашого Господа, на нашого Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за кожну душу, яка є тут присутня. Дякуємо Тобі за прийняття Твоєго слова. Дай, щоб те слово було виконане в кожному нашому житті. Поблагослови, Боже, нас в дорозі. Будь з братами, коли будуть повертатися. Будь, Боже, з нами своєю міцною рукою, коли будемо роз'їжджатися по наших домах. Поблагослови нас та зміцни нас. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь. А благодать Господа Бога нашого і любов Божий при часі Святого Духа, нехай прибуде з усіма нами на вічні віки. Амінь. Амінь.